Ford F-150 FX4 2004 року випуску. Колір сірий металік. Загальний пробіг 94 тисячі кілометрів. Двигун об'ємом 5,4 літра. Трансмісія автоматична. Повний привод. Вантажопасажирський. Комплектація. Сигналізація. Датчик світла. Датчик тиску в шинах. Нова гума Goodyear R18. Фаркоп. Парктронік. Електрорегулювання педалей, керма, сидінь та дзеркал. Круїз-контроль. Підігрів сидінь і дзеркал. Шкіряний салон. Легендарний автомобіль, визнаний найкращим пікапом у світі. Ціна – $28 тисяч США. Porsche Cayenne 2004 року випуску. Колір чорний. Загальний пробіг – 92 тисячі кілометрів. Двигун об'ємом 3,2 літра. Трансмісія Tiptronic. Комплектація. 8 подушок безпеки. Парктронік. Литі 18-дюймові диски. Нова гума. Датчики дощу і світла. Електропакет. Круїз-контроль. Клімат-контроль. Ціна – $40 тисяч США. Можливий обмін. Mercedes ML 430 2001 року випуску. Колір срібний. Двигун об'ємом 4,3 літра. Трансмісія Tiptronic. Комплектація. Airbag. Іммобілайзер. Литі диски. Нова зимова гума. Датчики дощу і світла. Бортовий комп'ютер. Круїз-контроль. Електропакет. Клімат-контроль. Люк. Шкіряний салон. Ціна – $16 тисяч $500 США. Mercedes E280 V211 Firmatic 2006 року випуску. Колір срібний. Двигун об'ємом 2,8 літра. Трансмісія Tiptronic. Комплектація. Airbag. ESP. ASR. BIS. ABR. Mount-Lock. Нова гума. Датчики дощу і світла. Ксенон. Бортовий комп'ютер. Електросидіння. Клімат-контроль. Шкіряний салон. Ціна – $38 тисяч $500 США. Lexus IS 350 2007 року випуску. Колір чорний. Двигун бензиновий об'ємом 3,5 літра. Трансмісія Tiptronic. Загальний пробіг 50 тисяч кілометрів. Комплектація. Airbag, сигналізація, литі диски, нова зимова і літня гума, електропакет, ксенон, круїз-контроль, клімат-контроль, сервісна книжка. Ціна – $35 тисяч США або обмін на дешевше авто. Citroen Zara 2004 року випуску. Колір сірий перламутр. Двигун об'ємом 1,4 літра. Трансмісія механічна 5-ступенева. Загальний пробіг – 110 тисяч кілометрів. Комплектація. Центральний замок, датчик дощу, регулювання та гідропідсилювач керма, магнітола, велюровий салон. Ціна – $8200 США. Audi Allroad Quattro 2001 року випуску. Колір оливковий. Двигун об'ємом 2,7 літра. Бітурбо. Трансмісія Tiptronic. Загальний пробіг – 159 тисяч кілометрів. Комплектація. Mount-Lock. Парктронік. Навігація. Ксенон. ТВ. Ціна – $20 тисяч $800 США. Можливий обмін. Iveco Eurostar 240 і 38 2001 року випуску. Колір білий. Дизельний двигун об'ємом 9,5 літрів. Трансмісія автоматична 12-ступенева. Загальний пробіг 557 тисяч кілометрів. Комплектація. АБС. Webaст. Ретрайдер. Блокування мосту. Електропакет. Кондиціонер. Євро-2. Магнітола. А також причіп Магерус. Загальний об'єм 45 кубометрів. Підйомна вісь. Ціна за домовленістю. Peugeot Boxster Maxi 2004 року випуску. Колір лимон. Двигун дизельний об'ємом 2,8 літра. Трансмісія механічна 5-ступенева. Загальний пробіг 240 тисяч кілометрів. Комплектація. Airbag, АБС, центральний замок, гідропідсилювач керма, регулювання керма та фар, електропакет, нова гума, фаркоп, кондиціонер, магнітола. Ціна – $11 тисяч $800 США. І остання на сьогодні пропозиція автобазару. Спецмашина з кабінетом. Сувенірно-колекційний Mercedes Viano 2005 року випуску. Колір чорний металік.
Двигун об'ємом 2,2 літра. Загальний пробіг 32 тисячі кілометрів. Комплектація. Зимова гума 4 штуки. Набір ключів. Сигналізація Magic Car. Протитуманки Hella. Повний хром-пакет. Зовнішнє освітлення дисків переднього спойлера вихлопних труб. Електролюк. Люстра. Кондиціонер. Усе з дистанційним керуванням. Електронний сейф. 2 відеомагнітофони Піонер. Акустика Піонер. DVD. Шкіряний салон-кабінет, оздоблений камінням у стилі Сваровські. 2 Фаберже. Авто ручної роботи в єдиному екземплярі. Ціна $60 тисяч США. Якщо бажаєте розмістити оголошення про ваше авто у програмі «Автобазар» на Першому автомобільному телеканалі, звертайтеся до комерційного відділу Першого автомобільного за телефоном 206 56 60 або до редакції журналу «Автобазар» за адресою Київ, вулиця Дегтярівська, 52 та за телефоном 206 56 06.